діти на одному самому місці, говорить, що там мало місця, там мало працівників, збільшиться площа, тоді ми щось будемо думати. Каже, ми готові, є представники ОБП, готові допомогти. Є українські системи політики, інші інстанції, які по одному юристу, по одному людині виділять для того, щоб допомогти закону, допомогти напрацювати спільне рішення, яка каже, що має бути рішення тесі. І каже, будемо вже рухати. Я не знаю, чому тут сперечаємося, ми ж роки це сперечаємося, це нормально. Але людина повинна нести оцінку відповідальність, тому що якщо ми беремо матеріали, серйозно покупали плани, воно дуже важливо, це правда. І то кажуть, що ми працюємо в цьому реєстрі, які створили пам'яті, я це створив. Ми даємо доступ тим записам, щоб це дійсно виконавчий орган виконував рішення законодавчого. В будь-якому сперечанні народжується бійця найголові. Я думаю, що сьогоднішня колосону у нас буде спільна позиція і наступна зустріч, яка нас відбудеться, я думаю, буде вже позитивним результатом. Так, я хочу сказати, що поки ми будемо ходити з тими бумажками про міст, ні про яку навіть Європу, все одно будемо говорити про нього. Тому що на час комп'ютерні технології, це просто замінили століття. Давайте дивитися, яка відходиться. Це нереально, це мене це жахає, коли отут доходять і збирають ці бумажки, не потрібні нікому, за цим ніхто не відповідає, так не повинно бути. Тому для мене перше питання створення такого реєстру, це питання не здається дуже матеріальне. Тому що якщо пан Антонов говорить, що не вистачає людей, не вистачає приміщення, то давайте буде якось думати, яким чином ми можемо посприяти кому, тобто рішення бути сьогодні в Генетеці, в цій раді. Але чи це буде невозможно, давайте ми розповідати людей, щоб нам посприяли в тому, що виділили кошти, або нанести якусь дрібну фірму, щоб нести ці реєстри. Ну, я не є технічна людина, але так, я собі так думаю, що це, в принципі, зробити не добре, навіть згідно почати, тому що ми говоримо вже про роки, але це не просто говоримо. Давайте ми також якось звемо готові допомогти наповнити базу дітьми, там, мешканцями, розумні приміщення, так далі. До цього є, ми маємо бажання, розумієте? Нам потрібна можливість і нам потрібні кошти для того, щоб